Уважаемые друзья, здравствуйте. Вы на Первом городском. Меня зовут Иван Дучак. Это проект «Новость дня». Сегодня у нас в студии находится заведующая сектора по вопросам установления опеки и попечительства службы по делам детей исполкома Долгинцевского района Оксана Косенко и Елена Трунова, корреспондент Первого городского. Я вас приветствую. Добрый вечер. Ну, мы сегодня достаточно такую щепетильную тему будем поднимать в этой студии. И, наверное, давайте начнем с того, что мы посмотрим сюжет, чтобы наши телезрители были в курсе и поняли тематику разговора. Но перед этим я очень хочу напомнить, что у нас есть студийный телефон 067-827-2050. Прямой эфир. Звоните, задавайте свои вопросы. А чтобы быть в курсе о чем и на какую тему, сюжет. А петь ты любишь? Ну, так себе. Не, ну, петь это интересно, конечно. Как-нибудь как запоешь? Да. Да? Все любят петь. Угу. Особенно, когда день рождения. Ой, да. Будем скоро петь с днем рождения. В субботу у нас у Сергея день рождения. Будем ему петь. У сім'ї Демиденко вже є шестеро дітей. Троє рідних і троє прийомних. Катя буде четвертою. Найстаршому – 24 роки, а наймолодшому хлопчикові – 8. Перше взяти під опіку прийомну дитину родина вирішила 7 років тому. А тепер до нового будинку в Апостолово поїде і 13-річна Катерина. Ми познайомились, потім зустрілись. Понравились друг другу. Папе она понравилась. Дети говорят, когда уже Катя приедет к нам в гости. А какие гости? Она будет у нас жить. Хочу ехать домой уже. Біологічна мати дівчини померла, а батько був позбавлений прав. Під опіку взяв дідусь, але через проблеми зі здоров'ям не зміг виховувати онуку. Катерина потрапила до Криворізького реабілітаційного центру. З першою родиною, яка хотіла опікуватись підлітком, спільну мову дівчинка не знайшла. А ось Демиденко поладила одразу. Апостолська райдержадміністрація надала рекомендації щодо влаштування дитини. Чи можливо це влаштування нашої дитини до апостолівської, до прийомної сім'ї? Наша справа була познайомити прийомних батьків з прийомною сім'єю, та прийомні батьки приїхали, ознайомилися та встановили контакт. Також цього року в Довгинцівському районі взяли під опіку 15 дітей. Ще 4 були усиновлені. Олена Трунова, Микола Нечепуренко, Перший міський. Итак, тема обозначена. По вопросам усыновления детей мы сегодня поговорим. Ну, и не только. Лен, к тебе вопрос как к корреспонденту. Вообще, насколько ты увидела, что Катя попала в надежные руки? Что этот ребенок обретет действительно какую-то новую жизнь и новые краски в ней? Сразу видно, что мама новая с ребенком поладила. Они общались спокойно, у них уже общие темы есть. Тем более в семье уже она будет седьмым ребенком, и маленькие есть, и взрослые. Ребенок mm-hmm. будет общаться с таким же, как и она. Mm-hmm. Я думаю, это нужная семья для нее. Может быть, не совсем корректный вопрос, но как вот по твоим просто ощущениям, вот кому, скажем так, кому нужнее была эта встреча? И кто от этой встречи не то чтобы выиграл, но кто больше получил радости? Вот как думаешь? Каждый получил свою долю радости. У матери появился новый ребенок, а у ребенка новая семья, братья, сестры, угу. новый дом. Хорошо. Оксана, подключаю к нашему разговору вас. Вот сколько вообще прошло времени от момента того, когда люди эти захотели, да, вот ребенка принять к себе в семью и до момента уже этого дня, то есть вчера. Ну, сколько прошло времени? Ну, взагалі, це було дуже це мало часу пройшло для знайомства. Ну, але таке законодавство, що воно передбачає 10 днів всього для знайомства з дитиною, віддати направлення на цю дитину. Тому вони, звичайно, вже, ну, скажімо так, мало познайомилися, але в таких ситуаціях, як підказує моя практика, що взагалі батьки, які бажають взяти дитину, дійсно це відчувають серцем, і вони дуже швидко встановлюють контакт з дитиною. Вони якось
Ну, у них нет, есть свой досвід вже. Я понимаю. Почему? Я просто хочу спросить об непосредственно самой процедуры. Вот насколько, скажем так, бюрократическая составляющая присутствует в этом процессе? Взагалі, я зрозуміла питання. Ну, якщо б такі громадяни, які виявили бажання взяти в сім'ю дитину, це чи опіка, чи піклування, чи прийомні сім'ї, чи дитячі будинки сімейного типу, вони повинні зібрати повний пакет документів. Це вже залежить від того, як вони довго будуть збирати ці документи, тому що там дуже багато, великий перечень цих документів. Якщо вони зібрали цей пакет документів, вони звертаються з заявою до служби у справах дітей. Служба у справах дітей вивчає ці питання, звичайно. Скільки на розсмотрення проходить? Ну, це індивідуально? Ну, ні. Ну, смотря, яка, дивлячись, яка сім'я. Усиновити хочуть дитину. Взагалі усиновити там трошки інша процедура. Вони зібрали документи, звернулись до служби у справах дітей з заявою. Служба у справах дітей прийняла цю заяву, вийшла за місцем проживання даної сім'ї, склала акт умов проживання цієї сім'ї. Якщо умови проживання даної сім'ї відповідають чинного законодавства, тоді служба у справах дітей готує висновок протягом 10 днів і про доцільність чи недоцільність надавати. Хто приймає рішення? Служба у справах дітей. Надає це комісія, надає, колеги? Ні, це вивчає окрем спеціаліст, в даному випадку завідувач або начальник служби у справах дітей. Вивчає це питання, звичайно, опираючись на всі документи, які надали громадяни. Якщо відповідає чинно законодавству всі документи, надається висновок і тоді вже пропонуються даним громадянам діти того віку, якого вони хочуть взяти на усиновлення. Ну, з дітьми як-то предварительно? Ні, діти підбираються батькам, які вони бажають взяти. Тобто ми не можемо нав'язувати батькам свою думку. Да, якщо вони мають бажання взяти дитину від року до трьох, звичайно, ми їм пропонуємо цю дитину. Якщо в нас такої дитини в службі в нашій в даному випадку немає, яку вони бажають взяти на усиновлення, вони звертаються до обласної служби у справах дітей або до Києва. Понимаю. Давайте поговорим конкретно об этом случае. Вот скажите, это будет седьмой ребенок в этой семье. Ну это же большое, ну скажем так, это же много. По нашим каким-то меркам на сегодняшний день. Как принималось решение, что еще одна, вот седьмой ребенок и разрешение, да? Ну, в данном случае це було розпорядження Пословської райдержадміністрації. Ми в цьому участь не приймали. Це тільки наша дитина, яка перебуває на первинному обліку в службі у справах дітей. Апостольська райдержадміністрація, вона вже працювала там з цією сім'єю. Вона, ця сім'я, я так розумію, вона функціонує у них вже деякий певний час. Діти проживають вже багато часу. І власні діти є, і вони вже працювали з цією сім'єю, і з такими сім'ями, як прийомні сім'ї, дитячі будинки сімейного типу. Працює центр соціальних служб для сім'ї, дітей, сім'ї та молоді. Вони надають рекомендації, чи спроможна ця сім'я взяти ще до себе дитину на виховання. Доцільна буде або недоцільна це виховання. І на основі цих рекомендацій служба у справах дітей вже приймає свій висновок для влаштування дитини. 067-827-0050. Звоните, пожалуйста, у нас прямая линия. Если заинтересовались этим вопросом, либо же расскажите свою историю, звоните в прямом эфире, мы это обсудим. Хорошо, итак, по перечню документов, хотя бы вот точно, вот что это за документ? Какие документы должны люди собрать, чтобы... Ну, это на... На певний взгляд, дуже прості документи. Це
якщо це подружжя, то вони повинні копію паспортів предоставити і свідоцтво про шлюб. Угу. І, звичайно, це довідки з місця реєстрації, проживання цих осіб. Потім це документи на жилье, звичайно, в першу чергу. Наверное, ще справка о доходах, довідка, довідка, да, про доходи з місця роботи, доходи обох батьків. А також є такі нюанси додаткові. Ну, там про де вони навчались, вищу освіту здобували, може якесь майно ще додаткове у них є, діти власні, її немає. Понимаю. Итак, да, собрали мы перечень, пакет документов. Так ребенок уже находится в семье. Вот какой-то контроль ведется после того, когда он попадает в семью. Ну и каким образом этот контроль ведется? Так, звичайно ж, служба у справах дітей веде контроль за такими дітьми, здійснює постійно, якщо це потрібно, по графіку, звичайно, але там є по законодавству раз на рік. Це діти, які під опікою піклування. Якщо діти в прийомних сім'ях, перебувають в сім'ях, прийомних сім'ях, дитячих будинках сімейного типу, здійснюється контроль службою у справах дітей раз на 3 місяці, якщо потрібно, можна і більше. Тобто один раз на місяць, 2 рази на місяць, якщо це потребує випадок. Вообще, немного статистики по вашому району, по поводу, скажімо так, прийомних дітей і... Ну, в службі у справах дітей на первинному обліку перебуває взагалі 258 дітей-сиріт та дітей, позбавлених батьківського піклування. Це діти, яких батьки померли, а також позбавлені батьківських прав, які батьки в розшуку або батьки перебувають на лікуванні. Діти з цієї категорії взагалі у нас... Під опікою 186 дітей. В дитячих будинках сімейного типу, прийомних сім'ях – це загальна сума 51 дитина. Угу. Усиновлена, якщо брати з січня 2017 року, це було 4 дитини усиновлено. Це достатньо добрий такий показник. Угу. На усиновлення все-таки діти йдуть, це пріоритетна форма виховання. Угу. Якби там не було опіка, піклування, ну, усиновлення – це... Приоритетна форма виховання. Такой категории детей. Ну, потому что, скажем так, социальный вопрос. Ребенок должен жить в семье и воспитываться так, в семье. Замечу. Слушайте, ну вот какой-то такой принцип, ну что ли, психологический присутствует при том, когда, ну, собственно, давать этого ребенка в семью или нет? Можно же по справке о доходах и по рекомендации там с работы быть все прозрачно и чисто, но вот что-то вот... Ну, звичайно, з такими громадянами проводиться довга бесіда. Працівники служби у справах дітей аналізують такі випадки. І якщо це прийомна сім'я, дитячі будинки сімейного типу, з ними працюють центр міської сім'ї та молоді. Це більше стосується центру. Якщо це усиновителі, то працює непосередньо служба у справах дітей. Звичайно, як кажуть, випитують їх наміри, що їх побудило до того, щоб взяти дитину в сім'ю. Ну, от в основному, що, кстати, побуждає? Відсутність своїх? Відсутність своїх власних дітей. Це взагалі така поширена проблема. У нас есть такая небольшая рубрика «Мнение». Мы спрашиваем, собственно, людей и сегодня на данную тематику. Они будут высказываться, поэтому, уважаемые режиссеры, уж очень вас просим включить прямо сейчас эту рубрику. Получать деньги, ну, хотят, ну, им от этого, наверное, какая-то выгода. Я знаю, вот у меня много знакомых, которые вот ради денег получают, ну, усыновляют, дочеряют детей с приём, ну, с детских домов, ну, получают деньги, а потом просто из-за ради денег. Так как мы занимаемся
помощью детям из Апостоловского детского дома. Мы туда уже несколько раз ездили. И вот получается, буквально недавно семья из... рядом с, не помню сейчас, рядом с городом, забрала 8 детей сразу в семью приемную. То есть люди, у которых есть чувство человеческого достоинства, и они видят, что в наше время дети, которые оказываются в детских домах, мы ездим в 8-ю горбольницу, во 2-й были там, где брошенные детки. Люди проникаются тем, что свои дети, это свои, но должно быть счастье у тех деток, которых по воле судьбы родители просто-напросто оставили. Я считаю, что люди усыновляют детей, потому что или не могут забеременеть, или от одиночества. И это единственный выход из положения, когда человек один живет, ни семьи, ни мужа, никого нету. Ну, не так много у нас до завершения эфира, буквально пару минут. Но давайте мнение обсудим тех людей, у которых мы спрашивали. И вот первый ответ, первое мнение по поводу того, что из-за выгоды. Скажите, есть ли здесь какое-то рациональное зерно, скажем так? Есть ли здесь действительно выгода у людей, которые принимают на себя вот такую ответственность? Зазвичай люди, которые бажают взять дитину на виховання, вони бажают дійсно... з добрих побуждень, можна так сказати. Вони хочуть надати цій дитині любов, тепло, затишок, яка дитина потребує на той... Взагалі, любій дитині це потрібно. Тому я не можу сказати, що вони беруть за кошти, тому що наша держава не так багато виплачує цих коштів на дитину. А яка, кстати, який розмір і яка там процедура виплати, якщо я падаю? Ну, якщо це прийомні сім'ї, дитячі будинки сімейного типу, там виплачується заробітна плата батькам, вихователям, прийомним батькам і окрема сума на кожну дитину. Розмір? Розмір около 3000 на кожну дитину. Давайте ще поговоримо о території, де нова, точніше, ця дівчинка вже буде жити, наскільки вона відповідальна для такого кількості людей? Я не можу вам сказати за цей будинок, тому що це не наш район, Апостоловське, місто Апостолове, я там не була. У мене ще, кстати, вопрос, який возрастний ценз? Які це люди, які приходять? Ну, от ваша статистика, ваше наблюдення. А взагалі, ну, це люди різного віку, від, можна так сказати, від 25 років до 40-50 років, різне статистика. Тому, ну, є такі люди, які звертаються, що вони вже своїх дітей виростили і бажають надати сімейний уют чужій дитині. Ну от ваша рекомендація, якщо все-таки возникла така ідея у родителей взять прийомного ребенка, скажімо так, в свою сім'ю, на що би ви якийсь акцент розставили? Ну, я, конечно, бы порекомендовала этим родителям, якщо в них вже були власні діти, ніколи не сравнивать, можна так російською, ніколи не сравнивать собственних дітей з дітьми, які сироти і позбавлені батьківського піклування, тому що це зовсім різні діти, у кожного своя доля, у кожної дитини своя доля. Были, скажем, такие неприятные моменты, когда ну, не справлялись по определенным причинам? Так, звичайно, эти моменты есть. И дуже часто, и часто виникают. Люди берут детей, але потом деякий час виховывают и розуміють, что они не могут их виховати. Они с ними не справляются. Повертаются до службы у справах детей. Ну, я желаю, чтобы подобных ситуаций, собственно, было меньше, если их если они даже будут попадаться. А к Елене у меня просто как предложение, как коллеги, пройдет какое-то время, давай пронаблюдаем и сделаем определенный сюжет, как ей, как конечно, и в, можно было как бы. И в этой новой семье. На этом все. Новость дня. Проект подходит к концу. Меня зовут Иван Дычак. Оставайтесь на Первом городском. Увидимся.